Залізничне сполучення із Ужгорода із можливістю далі швидше дістатися до гірськолижного курорту Драгобрат, а відтак до румунського мальовничого містечка, де можна зробити пересадку і вирушити в напрямку Буковелю потенційний проєкт, який можуть запустити вже в 2022 році. Саме такі оптимістичні терміни озвучив під час наради Олександр Пушкаш, начальник ВСП, Ужгородська дирекція залізничних перевезень. Помітно, що у цьому питанні є порозуміння обох країн. Румунська сторона планує відновити. Колію на цій ділянці, куди повинен пролягати новий маршрут. Такі ж наміри є і в керівництва Укрзалізниці. Поряд із колією ремонту потребують і під'їзні шляхи до вокзалів, де зупинятиметься потяг. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці зауважив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.